Вважаю, що ведеться відеозйомка. Що ви робите і для чого? А для чого? У нас так положено. У вас у кого? Нотаріальна контора. Вот наша А ви знаєте, що не можна спалювати, взагалі палити в межах міста будь-що? Зараз подивить нотаріус. Та хай несуть назад, бо то буде дуже важко. І затушіть, будь ласка, те, що вже горить. Ви не маєте права, це порушення. Прав до густрого міста. За водою йдіть. Так все равно надо горать должно, что это. Чого воно повинно догорати? Ну, а що, Я кажу, якщо не не можна буде? це палити. Чуєте? Сейчас загорит. За водою або снігом чи не засипайте його. Сейчас загорит. Что мне потом с этим делать? Да, Я вам мусор ще раз выберу. поясню, це палити заборонено тут. Ви не зрозуміли. Те, що ви будете забирати сміття, це ви і так повинні зробити. Нет, это что? Документи у вас є якісь?